залили бетоном. Двом мешканцям Марганця повідомлено про підозру. Пензлем на полотні чи балончиком на стіні. Про справу, в яку закохані, журналістам відкритого розказали художники. З цибулькою, ароматним сальцем та часничком. Кухарочки Дніпра наварили 60 літрів борщу. Команда відкритого зібрала для вас тільки головне. У студії Світлана Пархомук. Вітаю! Вбили та залили бетоном. На Дніпропетровщині затримали наркоторговців. Як повідомляють у Нацполіції, у червні між двома мешканцями Марганця та ще одним їхнім знайомим зав'язалася сутичка. Під час конфлікту вони нанесли потерпілому чисельні удари кулаками, дерев'яними палицями, молотками по тілу та голові. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Аби приховати сліди злочину, тіло загиблого закопали у гаражі і залили бетоном. Зловмисники взяли під варту. Їх підозрюють у вчиненні злочинів у сфері обігу наркотиків та психотропів. Палало понад 4 години. Після опівночі в селищі Миколаївка Дніпровського району зайнялося на приватному подвір'ї. Полум'я охопило дрова, а згодом перекинулося на дах літньої кухні, що була поруч. Вогонь приборкували 11 рятувальників, знищено дах будівлі та запас дров. Обійшлося без постраждалих. У пам'ять про найкращих із нас. В одному з вишів Дніпра відкрили пам'ятний знак на честь полеглих за свободу та незалежність України. Вшанували загиблих студентів, випускників, викладачів і співробітників університету. Своїми трагічними історіями на відкритті знаку поділилися рідні героїв. Крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Слова поетеси Ліни Костенко навіки вшановують пам'ять вбитих російськими загарбниками студентів та викладачів. Та на знак високої пошани та вічної пам'яті усім загиблим воїнам під час війни в Україні ми відкриваємо пам'ятний знак. У пам'ять про тих, хто загинув за наше право на вільне життя. Серед них – Денис Ковач. Виш захисник закінчив всього 4 роки тому. На фронт пішов добровольцем з перших днів війни і попри відмову у ТЦК. 24 лютого він пішов до воєнкомату, але там його не взяли. А 26 лютого він вже був в частині, він знайшов, куди себе приткнути. Він сказав, я не зможу так бути, я не можу бути на... Ну тут я не можу, я бросаю роботу, я все, я йду на війну. Я кажу, ну вас потерпи трошки, ти ще ж можеш, ну не забирають. Ні, мама, я так не можу, я військовообов'язаний, все. Родина Дорошуків також втратила свого захисника – сина, батька та брата Миколу. Найстрашніше, що можна побачити в цьому житті, це коли матір ховає свого сина. Коля загинув у Донецькій області у селі Розівка, це було майже на нулі. Загинув від осколкового поранення. У нього залишилася донька, якій зараз 4 роки, і залишився син, якому 11 років. Як сказати доньці, що папи Колі немає, і мишка, як він її називав, наша сім'я ще не знає. Денис, Микола та ще багато захисників більше ніколи не повернуться до своїх родин. Та про них і їхній подвиг не забувають. Музей нашого університету має вже експозицію. В центральному холі є портрети наших героїв, які, на жаль, пішли від нас через військову агресію Російської Федерації. Безумовно, це все життя буде супроводжувати нас, їх вчинки. Ми будемо пам'ятати їх і будемо робити все, щоб Україна була вільною, незалежною назавжди. Рідні ж загиблих впевнені – перемога за Україною. І просять згадувати про полеглих захисників завжди з усмішкою. Я би хотіла сказати, звернутися до молоді. Ви такі гарні, класні, усміхнені, правда. І я дуже щиро вам хочу побажати сказати вам ті слова, які би зараз сказав мій брат, а я впевнена в цьому точно. Народ, прорвемося, все буде класно. Правда. Ніколь Савченко, Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». До
До опалювального сезону готові майже на всі 100, а точніше на 97%, кажуть у Теплоенерго. У Дніпрі модернізують котли, встановлюють додаткові генератори, відновлюють пошкоджену ізоляцію та утеплюють аварійні трубопроводи. Найбільше від торішніх блекаутів постраждали насосні станції, кажуть тепловики. Тому в цьому році замінили вже 63 насоси. Встановлюється сучасне обладнання мережевих насосів. Вони йдуть з ящиками плавного пуску для того, щоб вони не менше ушкоджувалися і попадали під коли, якщо будуть перебої там блекаутів чи ще чогось, вони зможуть не будуть так страждати від мережевих перепадів. І наскільки я знаю, що на підприємстві вже було заплановано 63 насоси заміна під час того, що були блекаути, багато насосів зазнали всяких ушкоджень, і вони були замінені на сучасні нові насоси. Це тепловий пункт, який забезпечує опалення житлових будинків, 19 житлових будинків, школа, ліцей, от, і дитячий будинок. До холодів готують і медзаклади. Лікарні та амбулаторії міста оснастили генераторами. Про це повідомляють в міському департаменті охорони здоров'я. Потужності живильних станцій достатньо, аби забезпечити безперебійну роботу в разі блекаутів, кажуть у мерії. В этом будівлі 4 генератора. Із них великий генератор на 88 кВт один. В разі відключення світла, блекаут, він може забезпечити повністю функціонування даної будівлі з обладнанням, з ліфтом, з підключенням з інтернетом. Ці генератори з автоматикою, тому якщо виключається світло, протягом 30 секунд автоматично з'являється світло. Тому це дуже важливо у наш час, тому що ніколи не можеш як спрогнозувати такі ситуації. Дніпро потребує усіх груп крові. Про це повідомляє платформа Donor.ua на своїй сторінці у Фейсбук. Там наголошують, одна людина може врятувати 3 життя – як військових, так і цивільних. Охочих чекають в обласній станції переливання крові у будні з 8 до 13. Із собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Прилади нічного бачення та підйомники для будівництва бліндажів. І усе це на суму більш ніж півмільйона гривень. Таке обладнання передали батальйону територіальної оборони Кам'янського району. Про це повідомляють у міській раді. Вантаж вже відправили на бойові позиції. Сьогодні ми передамо для нашого батальйону ТРО Кам'янського району електролюбітки та 2 прибори нічного бачення. Бажаю, щоб вони вам добре служили у вашій справі на благо нашої країни. Бажаю, щоб хлопці поверталися живими та неушкодженими. І дякую вам за все. Лебідки постійно використовуються для будівництва бліндажів, для евакуації автомобільної техніки, бронетанкової техніки, для автомобільної служби. Так само використовуються в цілях ремонту. Це дуже цінується підрозділом. Скандинавська ходьба, майстер-класи та психологічна підтримка. В одному з санаторіїв Дніпропетровщини влаштували вихідний день для ветеранів та їхніх родин. Усе за програмою ментального здоров'я «Ти як?». Більше розкажуть мої колеги. Відволіктися від жахіть війни та побути разом із сім'єю. На відпочинок приїхав військовий Павло із онукою та дружиною. Каже, такі заходи необхідні. Це дуже важливо зараз для установки реабілітації, все дуже хорошо організовано і для діток маленьких, і для дорослих, і для ветеранів. Відпочити приїхав і Володимир. На фронті хлопець отримав поранення нижньої кінцівки, нині на реабілітації. Ну, отдохнути, набратися сил, набратися терпіння, будемо возвращатися далі, зустрічати нашу країну, будемо відбивати всю Україну. У війну відчути відносний спокій та хоча б на мить зупинитися та відпочити. Для ветеранів та їхніх родин на заході частинкою мирного життя стали скандинавська ходьба, малювання та майстер-класи. Допомогла розвантажитись і психологічна підтримка. Показати ветеранам, членам родин, що є у нас заклади, в яких можна пройти реабілітацію. Наша мета, щоб вони розказали іншим,
людям, тому що є можливість за кошти державного бюджету, передбачено обласною програмою на реабілітацію ветеранів. Такі дні для ветеранів і їхніх родин обіцяють влаштовувати і надалі. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Малювати пензлем на болотні чи балончиком на стіні. Митці завжди шукають шляхи, як себе виразити. І впевнені, так роблять світ тільки кращим. До Дня художника наші журналісти поспілкувалися з творцями. Про їхню справу життя розкаже Олександр Мірошнічев. Це Сергій Бурбело. Він художник і з дитинства віддавав себе образотворчому мистецтву. Каже, не може втримати всі думки, тому виражає їх на полотні. Воно саме до мене приходить, я просто не можу з цим, як сказати, довго знаходитись, да, там я це все переживаю, тому мені хочеться це виписати на полотно, і, власне, народжуються такі речі. На жаль, не дуже веселі, ну, зараз такий час, війна. У своїх роботах Сергій транслює історичні події. Одна з останніх його картин – «Печерне місто 21-го століття». Тут змальований образ будівель, які були зруйновані росіянами. Їх митець порівнює з кримськими пейзажами. Ця історія бере початок з моїх кримських картин, там, де зображаються якраз печерні міста Криму. От, які там вони формувались століттями, а тут просто можна місто перетворити на руїни за кілька днів. Творцем можна стати, коли маєш до цього хист. В іншому випадку мистецтво – найбільше ремесло. Так вважає митець. А от заслужений художник України Григорій Чернета впевнений, навіть з талантом треба вчитися багато років. Свій час Леонардо да Вінчі говорив, що він може кожного навчити стати художником, якщо людина бачить світлу тінь. А на сьогоднішній день не обов'язково людині бачить світлу тінь. Він може стати абстракціоністом просто сьогодні, ну завтра, під чим? Під керівництвом, а потім сам буде робити. Але це ж мистецтво не дуже буде високого гатунку. Є професійне мистецтво, а професійному мистецтву навчаються довго, мінімум 14 років. Однак творити можна і в іншій площині. Замість пензлів – балончики, замість мольберту – стіни. А найкращий помічник – куратор вишки. Тимур Левченко, більш відомий як Тімо, майже 20 років розписує будівлі муралами. Каже, стріт-арт для нього рідніший, адже з ним вулиці перетворюються на галереї просто неба. Це не схоже на музеї, це не схоже на якісь закриті простіри, де треба заплатити за білет, чи треба вдягнутися якось, щоб туди потрапити. Це просто вулиця. І прикольно тим, що коли мистецтво з'являється на вулиці, кожен може подивитися, кожен може бути спостерігачем. Свій стиль Тімо визначити не може, але каже, що поєднує етнічні мотиви зі стріт-артом. Художником себе не вважає. Тому що якщо ти себе будеш вважати художником чи якимось там майстром, то, мабуть, це буде трохи демотивувати та стримувати твої бажання стати художником. Тому я вважаю, що потрібно себе вважати під майстернею. Завжди, завжди. Тоді ти, можливо, будеш художником для інших. На відміну від класичних художників, Тімо гадає, що стати творцем може кожен. Потрібно лише бажання та вільне місце для малювання. Хочеш створювати – створюй зараз. Не шукати перешкод. Не треба шукати якогось наставника, майстра, щоб почати малювати. Це можна зробити потім, коли ти вже будеш відчувати потребу в цьому. Для якогось певного росту, як майстра. Тому створюйте зараз. Олександр Мірошнічев, Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий». Війна очима волонтерів. У Дніпрі презентували фотовиставку до Всесвітнього дня гуманітарної допомоги. На майже трьох десятках світлин небайдужі українці допомагають людям, які постраждали від війни. Організували експозицію представники Дніпропетровської обласної військової адміністрації, агентства ООН та міжнародних гуманітарних організацій. На виставку завітала і знімальна група «Відкритого». Виставка «Просто неба» на Європейській площі зібрала чимало охочих роздивитись світлини. Не пройшла повз і дніпрянка Алла. Подивилась фото, почитала історії під ними. Каже, найбільше вразила світлина з Херсонщини, бо це згадує жінка місця дорогі їй з юнацтва. Ми всі зараз можемо спинитися всі на тому, що під Богом ходимо.
дивимось на страшне і розуміємо, що волонтери – це підтримка волонтерам, дуже-дуже велика подяка. І нагадати людям, що є волонтери, бо ми вже всі до війни звикли. Звикли ми, що живемо, ходимо, гуляємо, працюємо. Так що добра справа волонтерська. Фотографії розмістили на рухомих конструкціях. На світлинах волонтери, які готували людям їжу, допомагали облаштовувати побут та доставляли гуманітарні набори. Автори всіх цих знімків – українські репортери. Не залишила байдужим виставка із Ангара. Каже, без таких людей, особливо зараз, українцям було б складно. Тому показувати їхню роботу важливо. Увидів картинки волонтерів, вони з різних городів. Хочу сказати респект їм. В дане время це дуже важливо, то що вони допомагають. Інсталяцію створили до Всесвітнього дня гуманітарної допомоги. Ці фото дуже різні, але вони відображають нас, українців, ту силу і ту міць, з якою ми дійсно проживаємо наше зараз життя, незважаючи на ті важкі часи, в яких ми перебуваємо. Дійсно, міжнародні організації, благодійні організації, громадські організації, волонтери – це супергерої. І те, що вони роблять, це дійсно подвиг. Цим заходом ми хочемо віддати шану кожному волонтеру, кожному працівникові, який працює в гуманітарному полі, а також міжнародним організаціям, ООНівським агенціям, місцевій владі, волонтерським групам і всім нам. Працюємо заради однієї великої цілі в цьому напрямку. І головний слоган, який супроводжує цей день – «Хай там що, а робота буде продовжуватися». У серпні виставку вже побачили мешканці та гості столиці. У Дніпрі експозиція буде тривати до 6 листопада. Наступна зупинка – в Одесі. Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».Лоцмани дніпрових порогів. У музеї історії Дніпра запрацювала нова інтерактивна експозиція. Вона поєднує в собі історичну спадщину та сучасні технології. Цифрова версія дніпровських порогів максимально наближена до дійсності. Побачити їх можна у спеціальному шоломі. Кожен відвідувач зможе одягнути віртуальний шолом і відчути себе лоцманом на плоту, який сплавляється по порогам. А крім цього, було створено мобільний застосунок, завантаживши який, можна пройти квест з елементами доповненої реальності, провести човник через дніпрові пороги. За тарілочку борщу, за донать на ЗСУ. Дніпровські господині провели свято борщу. Кухарочки приготували 60 літрів страви за різними рецептами. Заправляли все це цибулею, ароматним сальцем та часничком. Свій борщ господині продавали за донат на ЗСУ. Посмакувати кулінарними стравами завітали і дорослі, і малі поціновувачі. Наші діти дуже люблять борщ. Сказала, мамо, я дуже хочу піти на свято борщу, я не можу такого пропустити. Господині приготували 7 різних видів головної страви. Пісний з рибою, веганський, традиційний, український та полтавський. Готується він на 3 видах м'яса. Це телятина, свинина і курка або індичка. Цього разу це індичка. Також чим він відрізняється, що завжди в полтавський борщ додається чесник і болгарський перець. Тижні підготовки, 2 дні тренувань. На одному з дніпровських стадіонів відбувся івент «Рухаємось до перемоги». В програмі все – танці, спорт, змагання, руханка і патріотичний флешмоб. Під який популярний хіт його проводили, хто з українських зірок виступив на сцені з концертом та як про захід відгукуються діти та дорослі. На одному дніпровському стадіоні розмістився цілий світ різноманітних активностей. Танцювали, займались спортом та навіть зіштовхувались в запеклій боротьбі. Всіх об'єднав рух.
Сьогодні було просто неймовірний заряд енергії, і видно, що діти, вони засумували. Вони засумували за дієвістю, за руханкою, за ритмом життя. Їм не вистачає отакої, знаєте, дитячої безпосередності. Діти розважались навіть під час підготовки до руханки. Як вперше зустрілися, нас всіх розставляли, ми знайомилися з усіма, ми вивчали якісь перші рухи, ми веселилися, ми знімали разом все. Втім, участь у такому заході – це не лише веселощі, а й кропітка праця. Було багато людей, довго всіх розставляли по місцях, і всі забували, де їх місця, і тому доводилося все спочатку робити. Після руханки хлопці і дівчата влаштували патріотичний флешмоб. Над ним працювали протягом 2 днів разом із хореографом-постановником. Це дуже мало для такого флешмобу. Зазвичай, коли я роблю такі речі, це 3-4 дні. Але в цілому так ми це зробили. Ви знаєте, головне в таких речах, флешмобах, це не те, щоб там прям чисто все зробити, супер круто, технічно. Це емоції, це найголовніше. Це те, що об'єднує. Флешмоб проводили під патріотичну пісню «Незламна», яка під час повномасштабної війни стала неабиякою популярною. Співачка виконувала свій хіт на сцені. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Я вважаю, що це саме зараз дуже важливо, тому що ми намагаємось і робимо, продовжуємо дитинство нашим дітям. А після флешмобу настав час концертів. Дуже крутий захід, він благодійний, він творчий, він спортивний, він надзвичайний. І дуже круто, що в нас є така унікальна можливість сьогодні зібратися разом. Сцену підкорювали українські зірки Надя Дорофієва та Амадор Лопес. Гімн України заспівала українська співачка Міла Нітіч. Ксенія Семененко, Ярослав Білоус, Open News, телеканал «Відкритий». Діставайте шерстяні светри та запасайтеся гарячим чаєм. В Україні випав перший сніг. Замело на горі Піп Іван у Карпатах, а до Дніпра прийшла справжня осінь. Синоптики попереджають про сильні пориви вітру. Вночі слід чекати на перший мінус. Однак тепло остаточно ще не попрощалось. За декілька днів на стовпчику термометра вже буде до 20 градусів тепла, обіцяють метеорологи. Сьогодні у нас вночі заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 3 морозу. Вітер на завтра у нас до 12 метрів в секунду пориви. Без опадів у нас. Так. На 11 число у нас теж без опадів. Вітер не сильний, до 8 метрів в секунду пориви. І також вночі та вранці у нас заморозки на поверхні ґрунту. 0,3 морозу. Так, вже 12-го у нас в день до 20 тепла по області. Над Дніпром пролетіли щедрі лелеки. За добу у місті на світ з'явилися 18 немовлят, 11 дівчаток і 7 хлопчиків. 14 діточок народили жінки-переселенки. І якщо нові життя з'являються на світ, життю бути. Віримо в нашу перемогу і крокуємо до неї разом.